Котигорошко проти вікінгів – сучасна інтерпретація відомої української народної казки. Як і в оригіналі твору, звичайний хлопець змушений рятувати рідних з лап ворога, врешті ставши справжнім героєм. Директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього драматичного театру Артем Свистун назвав постановку чудовою авторською роботою. Дійсно, єднання, гуртування і навіть та казка, яка ми сьогодні подивимося, єднає людей заради перемоги, заради миру. І ми сьогодні відроджуємо наші традиції, які ми подивимося на сценичному майданчику. Це чудова авторська робота колективу. І коли з'єднається зусилля двох творчих колективів, це дійсно народжує віру, що в наступному році обов'язково буде перемога. Робота над постановкою велася у співпраці з колективом Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. Його очільник Олександр Книга відзначив, колектив театру планує і надалі продовжувати співпрацю з миколаївськими колегами. Котигорошко, нехай буде Котигорошко тодішній, десь там з вікінгами виясняє якісь стосунки, а вже глядач якісь паралелі може знайти собі сам. Як зазначають автори постановки, «Котигорошко проти вікінгів» – цікава притча для сімейного перегляду. Глядачів запрошують насолодитися постановкою на сцені Миколаївського художнього академічного драматичного театру. Її показ триває до 30 грудня. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».